Подаючи декларацію у 19-му році, нардеп Гетманцев зробив хід конем і задекларував маму. А з нею – її бізнес, її нерухомість, її машини. Здавалося б, ну що могло піти не так? У букеті закордонних TPG-шок є кіперська. Вона записана на іншу кіперську компанію – Данклі, яка у свою чергу напряму належить мамі Гетманцева. TPG у декларації нардепа є, а от Данклі ви там не знайдете. Хоча забути про її вклад у сімейний бізнес прям важко. Частину його вона, скажімо так, породила. За що люблю кіперський реєстр, так це за фінансові звіти. З них ми дізнаємося, що у 2012-2013 роках Данклі отримала понад 1 мільйон євро від белізького офшору «Сантон», типу позичила. Офшор глухий, тож ми не знаємо, звідки насправді взялися ці кошти. Зате знаємо, куди вони пішли. Отримавши 1 мільйон з гаком із Белізу, упродовж кількох років Данклі ці гроші порозкидала. Позичила 100 тисяч мамі Гетманцева напряму, вклалася у 4 її компанії – у Таїланді, Греції, Казахстані, зрештою на уже згаданому Кіпрі. Ці 4 країни у деклі Гетманцева є, а от чого немає, так це Франції. А тим часом третє, що зробила Данклі – це позичила близько 1 мільйон євро французькій компанії «Лезо де Смеральда». Вгадайте, чиїй? Теж Олени Гетманцевої. По-перше, така схема дає можливість продемонструвати французам, бодай, якесь походження грошей. По-друге, за необхідності, вона дозволяє не тільки завести гроші в країну, але й вивести їх. Для французів це доволі такий комфортний момент, тому що гроші позичені. Ми маємо кредитора. Офшорні юрисдикції, вони, власне кажучи, популярні не лише своєю прихованістю, але й нульовими ставками податку. Контакти мої публічні. Обращайтесь, я лично сопровожу любого, хто йде по путі налогової амністії. Я серйозно говорю. Віп-сервіс, да. Налогова няня.